знаєте, а можливо не знаєте, а хто знаєте дуже добре, 11 лютого цього року, тобто майже вже до місяця назад, оголосили про відкриття гравітаційних хвиль. Хто про це щось чув? Дуже красива кількість. Чула і святкує за новинками наукового світу. Отож, що такі гравітаційні хвилі? Що взагалі це значить для нас, простих смертних? І як це може знадобитися? Отож, що взагалі нас оточує? Весь всесвіт, всі явища, ми з вами, грози, морські хвилі. Все-все стоїть на чотирьох китах. Черпас. Ну, якщо так, то можна сказати, що ніби черепаха, це ніби сам творець, а чотири кита — це чотири типи взаємодії. Можливо, хто знає, які це чотири типи взаємодії? Слабе, сильне, електромагнітне, статичне. Тільки що мій колега Олександр сказав, що є чотири типи взаємодії. Сильна і слабка. Сильна і слабка — це такі специфічні взаємодії, вони існують на дуже коротких місцях. Тобто нам з вами їх відчути не дано. Сильна взаємодія скріпляє все атомне ядро, тримає купи. Розумієте, так само, наприклад, як маковиння всередині маку, вона там таке скріплена між собою. Так само і протони, нейтрони, вони знаходяться так склеєні. Слабка взаємодія — це також така специфічна взаємодія, вона пояснює розпад. Чому відбувається реактивний розпад, про який говорив Станіслав сьогодні, так? Я тут. Це такі взаємодії, які, ну, які давно вже експериментально підтверджені, які використовуються в таких специфічних галузях, як термоядерний синтез, атомні станції. Наступна взаємодія — електромагнітна взаємодія. Найпоширеніше. Наші телефони працюють так, так працює світло проектора, так відбуваються грози. Також експериментальне підтвердження того, що існують хвилі електромагнітні. Це, по-перше, те, що зараз цього проектора світло потрапляє на екран, а друге, це те, що ви можете слухати радіо, говорити телефоном. Тобто це підтвердження того, що ваш голос в телефоні перетворюється в електромагнітну хвилю, потім ця хвиля подорожує простором, потрапляє в телефон вашого друга або подруги, і там трансформується на цей голос. І останній вид взаємодії — це гравітаційна. До цього часу про гравітацію було дуже багато легенд, міфів, теорій, але тільки кілька місяців тому офіційно підтвердили, так, гравітаційні хвилі існують, все окей, рухаємося далі. Тобто, що таке взагалі гравітація? Грубо кажучи, перше, що пам'ятаєте ви, шкільної програми — це Ньютон і його легендарний закон офітнього тяжіння. В чому він полягає? В тому, що два тіла з масою М1 і з масою М2. Нормально, так? Якщо я вживаю такі мнемоніки, все ви розумієте. Маса М1, маса М2. Вони притягують одне одного силою, яка рівна добутку, тобто помножити всю масу на всю масу, і обернена пропорційна квадрату відстані. Шарка, так? Дивіться, відстань, це відстань, наприклад, між ними двома. Бачите, тут 10 сантиметрів. І ця сила обернена пропорційна. Тобто, чим більша ця відстань, тим вона буде менша. Дивіться, якщо тут 2 сантиметри, то і потім збільшити на 2, так, це 4 вже буде. Тоді 2 квадратів, це буде 4. Тобто, якщо ми в 2 рази збільшили відстань, а взаємодія послабилася не в 2 рази, а в 4 рази. Поняли? Не віде суть? Давайте ще раз проговорю. Якщо є тут відстань зараз сантиметрів 10 приблизно, якщо зробити 20, то вся сила притягування не в 2 рази зменшиться, а в 4 рази. І ось саме таку штуку забезпечує ось цей квадратик тут. Тобто це і називається обернена пропорційна квадрату відстані. Все поняли? Так. Да. Отлично. Ейнштейн теж не одразу поняв. Для цього потрібно було, щоб на голову впало яблуко, а ще до того він спостерігав за рухами зірок, планет і досліджував роботи, які зробив Келескеп.
І саме на підставі них він відкрив свій легендарний закон Ньютона, який потім переріс усе. Якщо швидкість кіно великі, якщо ми рухаємося так, просто собі йдемо, і ми важимо дуже багато, гравітаційне поле на велике, то закон Ньютона дуже навіть точно описує все, що відбувається. Але в космічних масштабах, коли такі масивні об'єкти, як галактика, як сірі планети, і якщо вони рухаються з такими швидкостями, як рухається Земля навколо Сонця, то тут є деякі неточності. І наступний крок уточнений зробив Ейнштейн у своїй легендарній теорії відносності. Там є дві, є загальна, є спеціальна теорія відносності. Це вже такі деталі. Хто знає різницю між цими двома теоріями? Специальная теория относительности говорит только про равноускоренное разнозаметное движение. Общая теория относительности добавляет инерциальное движение и движение в условиях гравитации. Правильно. Дождивіться, яка була ідея Ньютона? Бо я бачу, в мене тут зараз передано, я такий шматок тканини великий. Так, і я кидаю сюди кульку від пінг-понгу. Так, вона, в принципі, навіть не... Навіть як не сплова, як тканина була натягнута, так вона і залишається натягнута. Уявіть тепер, що я в цю частину тканини поставлю гарматне ядро. Воно одразу ж потягне за собою вниз тканину, і цей меч під пінг-понгом почне скатуватися вниз до ядра. Просікли, так? Це типу, дуже-дуже простий експеримент. І саме в цьому є ідея гравітації Ейнштейна. Ось ця картинка. Тобто Земля. Дуже великий масивний об'єкт створює навколо себе таке велике гравітаційне поле, яке притягує до себе інші об'єкти. Саме завдяки цьому місяць і супутники навколо Землі крутяться довкола нашої планети. Отож, наступне, що відбулося 14 вересня 2015 року, поки ми всі сиділи на парах. І відпочивали, була в Польщі, дуже далеко звідси, приблизно 1,5 мільярда світлових років тому назад, по відстані, дві масивні чорні діри почали обертатися одна довкола одної. Саме і все стало причиною випромінення у весь простір всегалактичний гравітаційної хвилі, яка і потім була зафіксована. Тут, може, світло, щоб було краще видно. Так лучше, так видно? Ні. Отож, оце дві масивні чорні діри обертаються одна довкола одної, і зараз вони зріються. І ось в цей момент, коли вони між собою зливаються, вот, що буде? Відбувається неймовірне вираження гравітаційної енергії. Взагалі, гравітаційна енергія, чому ви так довго не могли помітити її? Тому що вона дуже слабка. Наприклад, гравітаційна взаємодія Юпітера, це одна з найбільших планет, по суті, Сонячної системи і Сонця, ця потужність цієї взаємодії – це 5 Вт. Для того, щоб ви могли порівняти, лампочки, які в нас світять вдома, ці класичні з ниткою накалу, там 60 Вт. Тобто скільки разів гравітаційна взаємодія менше, ніж лампочка? Ну що треба зробити? Що треба взаємодія автоматично, щоб порівняти? 12. Окей, все вірно. А тут 1,5 мільярда світлових років тому назад, і так само по відстані, можна сказати, відбувалася якась подія. І все було б відлично, якби дві лабораторії, це колаборація двох лабораторій, Ліго і Вірго, одна розташована в Вашингтоні, інша в Луїзіані, зафіксували це легендарне, дуже важливе для історії подій, так? Ось те, що ви бачите, це таке посилення амплітуди. Амплітуда – це максимальне відхилення цієї кривої від положення рівноваги, від нуля. Розумієте? Помніш, яка амплітуда? Окей. І ось цей фрагмент, який був зафіксований, це якраз і є. Ось ця гравітаційна хвиля, яка виникла дуже давно від злиття двох чорних дір,
І вона тільки зараз, через 1,5 мільярда років тому, досягла нашої планети, і ми тільки зараз її зафіксували. І таким чином підтвердили те, що радіаційні хвилі справді існують. Як це було зроблено? Ось ви бачите фотографії з цих двох лабораторій, і те, що вони так виглядають, це неспроста. Ці дві лабораторії – це L-подібні, тобто буква L, 4-кілометрові довжелезні тунелі, так, грубо кажучи. Як все було зроблено? У мене є ще один відосик. Так, тільки... Дивіться, що відбулося? Я ще забуду для початку. Так. Є пауза. Тобто все було зроблено, все експеримент був зроблений з допомогою дуже простої технології. Є така річ, називається інтерферометр. Хто чув про такі пристрої? Інтерферометр. Тож, все така дуже спрощена модель того, як це робиться. Все два дзеркала. Все випромінювач. І це також дзеркало, але розташовано під кутом 40 градусів до цих обох. Отож, дивіться, промінь світла виходить звідси, проходить через все дзеркало і йде сюди. Інший відбивається і потрапляє все дзеркало. Ось таке, бачите, вони досягають, потім відбуваються, йдуть назад. А скільки довжина цих обох тунелів одна, бо по 4 кілометри, і туди, і туди. То коли вони тут зустрічаються, вони взаємно гасять один одного. І через це не відбувається випрямлення. Коли гравітаційна хвиля проходить, так, то вона розширює простір. Розумієте? Розширює простір. Просто розширюється. Через все, всі тунелі, які був 4 кілометри, стоять там 4 кілометри і 1 метр. І оптичний шлях цього промення стає трохи більшим. І тому, коли вони знову зустрічаються через деякий час, вони вже взаємно не гасяться. І якась частинка з цього променя пропускають вони до детектору. І на цьому детекторі саме говорять, так, все було гравітаційна хвиля, все окей, ми зафіксували. Отож далі. Що це взагалі для нас значить, ця подія, яка відбулася? По-перше, нарешті ми можемо створити повноцінну теорію гравітації, тому що, як я вже казав, і сильна, і слабка, і електромагнітна взаємодія теорії створення, все працює розложені з експериментом дуже добре. То з гравітацією було все не так. Є багато теорій. Квантова теорія, теорія потипової гравітації. Все це до того було лише формулами. І ось нарешті, тепер ми з допомогою цього досвіду зможемо хоч якось будувати цю теорію і далі розвивати науку для того, щоб врешті-решт колись описати все єство, весь наш всесвіт кількома рівняннями. Наступне – це почути всесвіт. Тому що, якщо електромагнітні хвилі, вони заловлюються, вони десь втрачаються, десь є якісь шуми, то гравітаційна хвиля йде через космос, не дивлячись на що, і все одно, що воно в тому шляху зустрічає. І таким чином ми можемо досліджувати всесвіт не з допомогою телескопів, а з допомогою якихось таких детекторів гравітаційних хвиль, і таким чином глибше побачити, звідки взяв всесвіт, як він народився, що відбувається дуже далеко від нього, від нашої планети. І останнє, якщо ви впізнали, це кадр фільму «Інтерстеллар». Якщо пам'ятаєте, хто бачив фільм «Інтерстеллар»? Якщо пам'ятаєте, там в кінці була така розв'язка, да, що ніби насправді цю картовану руку біля Юпітера створили люди з майбутнього для того, щоб забезпечити безпечність людського виду. І це саме вони створили цей, ніби, можна сказати, телепорт. Так? І отлично взагалі вийшло. І саме завдяки саме телепорту людство збереглося. Так само, можливо, коли створять якусь машину часу, якісь гравітаційні двигуни. І дуже багато є перспектив взагалі цього відкриття, але поки що вони дуже примарно виглядають. Так само, коли відкрили
саме коли відкрили ДТС, електромагнітні хвилі, не дуже було зрозуміло, як і для чого їх застосувати. Так само і зараз, поки що ми не можемо сказати, для чого нам це буде потрібно, але я думаю, що в мене час, і ми навчимося робити все нові і нові технології, нові і нові речі, можливо, через 100 років. Те, що нам колись видавалося примарним, ми зможемо телепортуватися, подорожувати в часі і проще, проще. Дякую за увагу. Є. А дивіться, таке запитання. Там було два тунелі, так? Десь приблизно 4 кілометри довжину, які перпендикулярні один до одного. А ви сказали, що один тунель став, наприклад, на якусь відому відстань довше через вплив саме цих гравітаційних хвиль. Вони хіба не стали однаково довшими? Тобто один став довшим, а другий не змінив свої відстань? Ось марки. Я спробую тобі на мою базу. О, я не говорю тут є центральна ця штука. Дивися, через те, що... Дивись, там було всього два детектора, так? Один, все, припустимо, було видно чи не видно? Так. Якщо так, то світло. Так краще видно? Так. Дивіться, все було ідеально було, все було у Вашингтоні. Подія відбулася приблизно десь тут. Так, тобто... І всі хвилі йшли. Тобто і так сталося, що один тунель подовжився на одну відстань, а інший тунель на іншу відстань подовжився. Розумієш? Через те, що відстань між цими містами була, і був якийсь запас відстань, який міг подовжитися, щось таке приблизно. Ні, подивися, яка там взагалі штука входить. Через те, що відносно цього L-подібного тунелю. Джерело цього випромінення знаходиться не прямо отут, для того, щоб їх пропорційно подовжувати. Розумієш? А десь тут, припустимо. Тому одна частина подовжується більше, одна подовжується менше. І саме через це там виникли різні відстані, а відстані і різні оптичні шляхи проміння. А зробити для більш простого представлення, представь, що волны ровно перпендикулярно шли, и у одного туннеля увеличилась длина, а у второго ширина. Ширину мы не меряем, поэтому именно один туннель увеличился. Так, наступно. Питание еще. Это вам еще непонятно или это вам просто все очень понятно? Очень понятно. Что если вопросов больше нет, тогда спасибо. За какую конкретно из теории гравитации ты? Гравитационный, ну, механизм Хиггса, конечно. Да, что тебе нравится? Не понял еще раз. Какой-то приятно, да? Про квантовую теорию гравитации. То есть именно ее задут, когда наконец-то уточнят данные. Ядро, наприклад, 80-90% слів, які ми використовуємося, це ядромо. Так, а ще 10 лишається на, не знаю, на дитяче белькотіння, на коли ми говоримо щось незрозуміле, і якийсь відсоток залишається на ту лексику, яка не вважається нормою. Тобто, яку ми знаємо.